Я офіційно звертаюся до Генерального прокурора України, аби щодо мене порушили кримінальну справу за державний заколот через те, що я збираюся підняти мільйони українських громадян для захисту їх законних прав. Арештовуйте, і це тільки пришвидшить цю комунальну тарифну революцію в країні. Це перше. Я якраз той народний депутат, який запізнився на це ток-шоу через те, що був у Полтавській області у низці міст і сіл, де, крім всього, розмовляв з людьми, що нам робити зараз з тарифами. Перше. Я вітаю будь-яку ініціативу у будь-якому місті, у будь-якому районі і в будь-якому селі, де депутати, які всенародно обрані рік тому чи півроку тому, відображають позицію громадян і голосують за відповідні мораторії. Разом з тим, я навіть розігнав Гребінківську районну організацію партії простих людей у Полтавській області за те, що вони відмовились ініціювати це питання. Я своїм рішенням розігнав цю організацію. Але разом з тим, я усвідомлюю, що ніяких юридичних наслідків ця робота мати не буде. Але, на мою думку, є лише два шляхи, через які ми можемо змусити уряд і парламент змінити тарифну політику і знайти формулу, яка знизить розмір тарифів. Перше. І я з повною відповідальністю зроблю цю заяву. Коли люди не будуть платити, і це буде страйк і бунт, через несправедливі тарифи і через незаконність дій уряду і влади в цілому у цій частині. І друге. Коли повстане вся країна і змусить владу знайти формулу, як тарифи зменшити, як їх заморозити і дати можливість людям з пенсією 1000 і зарплатою 2000 їх заплатити. Для цього ми тиждень тому провели разом з профспілками багатотисячний мітинг, де зібралося майже 50 тисяч профспілчан з усієї України. Висунули ультиматум уряду. Сплило 10 днів, ніхто не звернувся до профспілок. І зараз я після закінчення виборів в понеділок їду по всім містам, районам, фабрикам і заводам піднімати багатомільйонний марш профспілок, який прийде в Київ, і це буде не 50 тисяч, а 500 і мільйон. Ну, Сергій, в Києві, прийдуть, тогда і в Києві я залишиться, я закінчу, дозвольте. Я вам немного одної історії допомогу в вашому ділі. В Києві залишиться, Сергій, біля адміністрації президента, мене, біля уряду, біля Верховної Ради. Говорю, ми вас будемо викликати. Ми це викликати.